У справі про вибухи на військових складах на Чернігівщині до відповідальності притягли понад 65 людей. Про це розповів міністр оборони Степан Полторак. Зокрема, заступника начальника Генштабу звільнили через службову невідповідність. Решта отримали стягнення. Водночас Полторак додав, що слідство досі триває. А от щоб привести українські арсенали та бази до рівня стандарту НАТО, за його словами, потрібні 15 мільярдів гривень. Міністр додав, що тих грошей, які виділяють сьогодні, недостатньо. Полторак також повідомив, наразі щодо трьох основних арсеналів уже відпрацювали проектну документацію та почали будівництво сховищ за стандартами Альянсу.